8 червня переселенці відвідали Слов'янський виконком з метою привернення уваги до проблем з отриманням соціальних виплат. Внутрішні мігранти вже 4 місяці не отримують соціальні виплати і залишились практично без засобів до існування. Ну, муж працює, але цих грошей не вистачає. Квартира дорога, це 2 тисячі. У мужа зарплата тільки уходить на таку... на квартиры. Нас просто могут поганять даже с квартир, потому что нам нечего платить хозяевам. Как правило, мы все здесь снимаем жилье. Такі проблеми виникли внаслідок постанови номер 509, що суперечить закону про забезпечення прав та свобод внутрішньопереміщених осіб. Звісно, на місцевому рівні таке глобальне питання навряд чи вирішити, проте міська влада Слов'янська знову робить відповідні запроси. Депутатські вже запроси були, обращення були, і предыдущі ми сразу з февраля місяця почали посилати запроси в міністерство і в область по роз'ясненню. Ответів ніяких не було. Для вирішення проблеми необхідно скасувати норму щодо штампа Державної міграційної служби на довідці переселенця. Практично в режимі реального часу присутні дізнавались про результати засідання Кабміну, який нібито це рішення прийняв і передав повноваження на місця. Говорили по 509-й передати повноваження на місцеві органи влади. Ви услышали інформацію, що передано місцевим советом, це вже рішення, це значить, ми вже дійсно на місцях маємо право выполнять эти функции. Я думаю, день, два, три, как раз и нам подготовиться. Почему? Потому что мы прекрасно понимаем, что за 4 месяца накопилось огромное количество людей. И нужно действительно нам организоваться, чтобы завтра здесь не оказалось тысячи людей с детьми, давка и так далее. Тож, що конкретно прийняли парламентарії, стане ясно, коли вступлять в дію відповідні зміни. І тільки час покаже, чи полегшить ці кроки і без того складне життя тих, хто втратив рідну домівку. У мене ж все внутрі труситься, горить, що дай Бог, щоб відмінили їх, або ж їх ставили, щоб люди якось виживали.